маленькі, але такі великі герої. Наші українці. Від імені селищного голови Людмили Павли Малашевич, цього виконавчого комітету і себе особисто, я хочу вам подякувати за те, що ви проявили таку ініціативу, за те, що ви пам'ятаєте, за те, що ви любите Україну, поважаєте наших героїв. І ростете справжніми патріотами. Я бажаю вам, щоб оця ваша дистанція стала маленькою частинкою ваших подальших здобутків. Шановні наші бігуни, зміна великого покоління, побігли. У кожного у вас є свій етап. Хто пробіжить два круга, хто три, хто чотири, хто п'ять, хто скільки може. Понятно? Побігли.